Четвертий день 2010 року. Люди не поспішають у справах та досі яскраво пам'ятають, як зустрічали Новий рік. Замечательно. Нормально, як і звичайно, вдома. Отлично. Що робили вночі новогоднього? На ёлки ви водку пили. Дома хорошо, з родними. З дітьми. Переважна кількість опитаних краснолучан відзначала зустріч року тигра вдома. Дарували та отримували подарунки за сімейним столом. Або ховали та знаходили під ялинкою святкові презенти. А мені дарили стіл. Красивий накритий стіл. Як тепло в хаті. Мені подарили духи. А ви близьким? Теж духи. Я мамі копілку дарив. Таку. Віді тігра. Також подарунком для деяких краснолучан став тиждень святкових вихідних. Хтось з мешканців його очікував та планував, а інші просто радіють відпочинку. О, я взагалі на пенсії відпочиваю. В принципі, вже готуємося до роботи. Ми вже відпочивали, празнували праздники. От. Роботати. Дихаємо. Не усі у місті протягом цього тижня відпочиватимуть. Зокрема, ринки та магазини мають працювати у звичайному режимі. Як зазначили їх працівники, з доставкою продуктів проблем немає, тому краснолучани без вагань можуть приходити до торгових точок. Лариса Литвин, Юрій Росохай, новини ТРК Луч.